17 на годиннику. У студії для вас працює ведуча Світлана Русіна. Вітаю вас. Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні обрав Хмельницький міськрайонний суд двом із семи осіб, яких затримали вчора за підозрою у вимаганні грошей з перевізників. За словами прес-секретаря Головного управління Нацполіції в області Інни Глеги, за півроку діяльності це угрупування заволоділо коштами кермувальників на суму близько мільйона гривень. Затримані діяли під прикриттям громадської організації, повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик. Ця група осіб, досудовим слідством встановлено, що вона заздалегідь готувалась до вчинення вказаних злочинів, тому що була замаскована під громадську організацію. Даним особам інкримінують вимагання застосуванням насильства, погроз. Безпосередньо, що стосується цих осіб, вони погрожували як застосування фізичного насильства, так і знищенням майна перевізників. Певні особи, які затримані, вже були засуджені за аналогічними статтями і неодноразово. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію. Ми не задоволені рішенням суду. Ми вважаємо, що воно прийнято без урахування всіх обставин справи і обов'язково будемо оскаржувати. Більше про те, як обирали запобіжний захід підозрюваним у вимаганні, розповість Дарина Денисенко у наступних випусках новин. А перевізники області почали офіційно відмовлятися возити пільговиків через відсутність компенсації з місцевих бюджетів. Тому просять провести монетизацію пільг на проїзд, тобто видавати жителям області гроші готівкою, щоб вони самі оплачували пільгові поїздки. Надія Драганчук – далі. Володимир, учасник бойових дій на Сході, з Хмельницького В'язяслав їде за пільговим квитком. Каже, інколи водії автобусів відмовляються вести його безкоштовно. Як аргументують? Мені ніхто нічого не повертає і так далі, а я на ваші пільги не заправлюсь і так, ну, в такому плані. За словами водія автобуса Василя Мазура, щодня він перевозить до 15 пільговиків. Якщо беруть білети в касі, то беремо. А якщо без квитка прийде з посвідченням? Чи ну, просимо, щоб брали білети. Бо так нам нічого тоді не компенсують зовсім. У каси Хмельницької автостанції номер 1 щодня звертається 200 пільговиків, здебільшого це учасники бойових дій. Станційний збір для бойових дій – це входить 10% від вартості квитка. Війни, там ми нічого не беремо з них, бо багатодітні теж 10% тільки беремо. Хмельницький перевізник Валерій Марчук, який обслуговує три міжміські напрямки, звернувся до керівників автостанцій області, аби ті не видавали пільгового квитка на його рейси. Скажіть, на якій основі я маю його вести? Да, в законі прописано, що вона має право їхати, але в законі прописано, що перевізник має право, чи то юридична, чи фізична особа, має право на відшкодування. Багатодітних не беру, кажу зразу. Брати пасажирів пільгових категорій цей перевізник готовий, коли в області впровадять монетизацію пільг. Така система компенсації мала запрацювати з 1 червня. Відповідно до постанови Кабміну номер 196 та 197, платити за проїзд на приміських та міжміських маршрутах мають усі. Пільговикам на це видаватимуть готівку. Відповідно до постанови 197-ї пільговик має право на соціальний мінімум – це 30 поїздок в місяць, які йому оплатить місцевий бюджет. Вартість однієї такої поїздки, за підрахунками Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, вартує 3 гривні 45 копійок. Тобто в місяць пільговик адресно отримує 103 гривні 75 копійок. На проїзд на міжміських напрямках вартість такої виплати збільшується на 20%. А вартість поїздки розраховується в залежності від вартості ціни в комунальних підприємствах, які перевозили станом на 1 січня 2018 року. Наразі в області є понад 400 тисяч осіб пільгових категорій. 157 тисяч, відповідно до постанови номер 197, мають право на грошову компенсацію проїзду. У порядку, затвердженому 197-ї постанови, 10 пільгових категорій громадян. Це законами, це закон про статус ветеранів, війни, гарантії соціального захисту, ще Чорнобильський закон, закон про соціальний захист багатодітних сімей, ну, крім пенсіонерів за віком. Хоча їм пільги надаються відповідно до постанови Кабінету міністрів України.
Така є постанова 354. Змінити кількість пільгових поїздок та збільшити перелік категорій, яким компенсуватимуть користування транспортом, можуть місцеві громади. Якщо у їхніх бюджетах будуть на це гроші. Наразі жоден район чи тергромада Хмельниччини не прийняли рішення про монетизацію. По 197 постанові, там де вказано обов'язковість, ми прорахували категорії. На це потрібно 240 мільйонів. Якщо ми говорили, що там немає такої категорії населення, як пенсіонери, якщо додати пенсіонери, то це буде більше 600 мільйонів. Якщо громади не знайдуть коштів на грошову компенсацію пільгових перевезень, вона здійснюватиметься за старою системою – у безготівковій формі. Цього року не всі громади області передбачили гроші на витрати на міжміські перевезення. Плетичівський район, Кам'янець-Подільський район, Новошицький район, Полонський район, Старокостянтинівський район, зрозуміло, Ярмолинецький, Хмельницький район, де по двох ОТГ, місто Нетішин, місто Славута, місто Хмельницький і місто Шепетівка, які не передбачили кошти в своїх бюджетів для відшкодування втрат за пільгові перевезення громадян. На сьогодні в бюджетах області закладено 22 мільйони гривень на компенсацію пільгового проїзду. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Вдруге за тиждень жителі Хмельницького мікрорайону Виставка вийшли на акцію протесту. Цього разу півсотні людей зібралися біля управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Вони невдоволені тим, що з 11 червня їх обслуговуватиме не муніципальна компанія «Заріччя», як раніше, а ТОВ «Домком Хмельницький». Це дочірнє підприємство київської компанії. Воно, нагадаю, виграло конкурс надання комунальних послуг і стало управляючою компанією у 129 житлових будинках Хмельницького. Про це ми розповідали у випусках новин 29 та 4 червня. Сьогодні ці люди зібрались, щоб дізнатись, як відбувався конкурс і як можна відмовитись від послуг компанії «Домком Хмельницький». Ми прийшли під управління житлово-комунального господарства, тому що хочемо почути відповідь на запитання всіх причетних до проведення конкурсу, який визначав управителя багатоквартирних будинків мікрорайону Виставка Зарічанська. Конкурс був проведений з грубими порушеннями. Тому ми прийшли добиватися свого, вияснити ситуацію, чому сталося так, і почути людей, ті, які безпосередньо були причетні до проведення конкурсу. У 2016 році всі управляючі компанії. Ми прийшли під управління ЖКХ дізнатись, по-перше, яким чином виграло це підприємство і вирішити питання з тим, щоб створювати ОСББ і відмовитись від послуг «Домкому». Вкотре ті самі люди, які ми спілкувалися на прибудинкових територіях, з якими ми спілкувалися під стінами міської ради, вкотре прийшли під управління житлово-комунального господарства, щоб почути відповіді на ті питання, які вже ми озвучували багато разів. За три роки від 2015 року вони не визначилися. Згідно законодавства, ми змушені були призначити їм управителя. Якщо людям цей управитель не підходить, людям роз'яснено, яким чином вони мають вибрати собі іншого управителя. Люди просто замість того, щоб ходити по вулиці і кричати, мають просто зорганізуватися в себе на будинку і визначити собі управителя чи створити ОСББ. Все. Це на вулицях Проскурівській чи Гагаріна ці питання не можуть бути вирішені, в принципі. Тому що конкурс проведений чітко, згідно чинного законодавства. А представника компанії «Домком Хмельницький» на сьогоднішній акції протесту не було. Моя колега Наталія Сідова спілкувалася з директором фірми Олександром Цілуйком у понеділок, 4 червня, під час акції протесту, яка відбулася під стінами Хмельницької міської ради. Тоді Олександр Цілуйко прокоментував ситуацію так. Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію. Тому ми виграли по всьому лоту, ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя».
Майже 1300 гривень зібрали волонтери Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» та учні Хмельницької школи номер 28 під час вчорашньої благодійної акції. Її, нагадаю, влаштували по обіді на вулиці Проскурівській обласного центру. Це найбільша сума, яку волонтерам вдалося зібрати за 13 днів, відколи почалася акція. Гроші витратять на утримання безпритульних собак, які у притулку на вулиці Дейгана 5 у Хмельницькому мікрорайоні Дубове. Подробиці у сюжеті Ірини Хижої. Притулок для собак на вулиці Дейгана 5 у Хмельницькому. Він розташований на території міського центру поводження з безпритульними тваринами. Собаками, які тут живуть, повністю опікуються волонтери. У притулку для собак громадської організації «Врятуй життя» перебуває 71 тварина. Проте кількість собак постійно змінюється. До притулку небайдужі волонтери привозять тварин, які залишилися без домівки. Є такі випадки, коли люди приїжджають, беруть додому тварин, беруть в села тварин. Ми це стараємося контролювати, щоб тварини потім не жили гірше, ніж в притулку до того. Дуже вдячні людям, які приїжджають, вони потім навіть допомагають притулку, тому що вони приїхали, взяли тварину і вони побачили, що тут коїться, як тут складно все. Цей заклад Хмельницька громадська організація захисту тварин «Врятуй життя» створила у 2010 році. Марина Бублієнко працює у притулку 2 роки. Вона прибирає у вольєрах і готує собакам їжу. У нас тільки виходить один раз кормити. У нас виходить годувати один раз. Але ми годуємо один раз і добре, достатньо. Більше тут не виходить. По-перше, людей не вистачає і засобів бракує. По-друге, треба варити, щоб воно охолонуло до завтра. Щоб воно остило до завтра. Гроші на утримання собак волонтерам дають спонсори, а ще їх збирають під час благодійних акцій. Таку влаштували вчора на вулиці Проскурівській. Разом з учнями Хмельницької школи номер 28, які долучилися до акції, волонтери громадської організації «Врятуй життя» зібрали майже 1300 гривень. Гроші витратять на погашення боргів перед ветеринарами. Всі кошти, що поступають, вони йдуть на гарячі точки. Першим ділом сьогодні треба закупити корм. Або сьогодні треба сплатити за лікування, або сьогодні треба сплатити людині, яка возить своєю машиною. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. І це всі новини на цей момент. У студії для вас працювала Світлана Русіна. Побачимось о 19-й годині.